Привіт, я Фокстер. Фокстер? О! Ну що, зробимо селфі? Бути собакою-супергероєм – неабияка пригода. А ви теж так думаєте? О, скоро і мене покажуть в кіно. А що тут у нас? Так, скануємо афішу. Точно, треба йти. Воу, скільки людей! Час заводити друзів. Привіт, красуні. Хто це тут? Обережніше, гей! А це хто? Крутий свій шот, бро! Ні, сьогодні без коментарів. Ну, хіба що фото з режисером. Без коментарів. Так, де моє запрошення? Так, знаю, я кльовий. Дуже кльовий. І фотогенічний. О, а я його по телеку бачив. Ех, скільки ж народу. Макс, ха-ха, і ти тут. Поцілуємось? Ні, дідьо, з тобою не буду. Ну скільки можна? Боже, яка шерсть! Тобто волосся. Масаж. А ви розумієте, що значить без коментарів? Такий фільм можна проявити. Ну, я пішов займати місце. Подивився. Дивне кіно. Особливо ті риболови. Трохи мікросхеми плавляться, треба пройтись. А, підписуйтесь на мої пригоди!